Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. Здається, що Віталій Кличко переходить у наступ як політик, а не просто міський голова. Про такі його дії можна зробити висновок, виходячи з його останньої діяльності, особливо за останній тиждень. Він активно виступав в інтерв'ю на різних платформах, як у межах країни, так і за її межами. Здається, він створив цілий антикризовий штаб з політтехнологів і навіть видав газету власним коштом. Цікаво, тобто, як на ЗСУ, то протестувальники мусять вимагати гроші, а як на власні політзабавки, то окремо газету видає. А Кличко, а ти нічого не попутав. Відомо, що суттєва робота політтехнологів з Кличком та командою проявляється в тезах, які вони висловлюють в унісон. По-перше, видно активну працю над антикризовими ситуаціями в інфраструктурних сферах. Наприклад, випадки аварій у тонелі метро або прориву труб каналізації на Борщагівці відбуваються без використання таких термінів, як аварія, щоб зменшити паніку серед мешканців. Важливим є також підхід антикризового штабу до проблеми ремонту Дягтярівського мосту. Варто зазначити, що Кличко та команда почали ставити на карту ремонтні роботи, обіцяючи завершити їх, наприклад, відремонтувати тонелі до осені. Звичайно, виводимо новояз. Ніяких аварій у нас не існує, щоб, Боже, збав не кинути тінь на передчувного мера столиці. По-друге, Кличко та команда вирішили відверто протистояти ініціативі, яку демонстративно запустили у Раді зі створення ТСК. Спеціальної наслідчої, як підкреслюють там, для дослідження ефективності влади в Києві. Автор цієї ініціативи – нардеп-мажоритарник з Києва Безгін, говорить про бажання дослідити стан інфраструктури, але політолог Загородній вбачає в цьому можливість навіть для позбавлення чинного мера повноважень голови КМДА. У відповідь на цю ініціативу Київрада вирішила віддзеркалити парламентську ТСК, створивши власну комісію. Однак це лише тактичний крок, а для досягнення більш значущих результатів потрібні більш потужні рішення. А чого ж Кличко так боїться, питає автор. Він же вважає себе зразковим мером. Що приховує Віталій? Невже він настільки боїться, що готовий йти проти влади, аби тільки його не спіймали? У протистоянні з центральною владою Віталій Кличко поступово задіює ще один з глобальних політичних механізмів – Асоціацію міст України. Він використовує її навіть для публічних скарг європейської спільноти. Так відомо, що у вівторок, 12-го, Кличко скликав засідання Асоціації міст України, присвячене розвитку деокупованих окупованих громад. Представники 60 міст обговорювали складну ситуацію, хоча тема чутлива. Політзаяв не було. Кличко лише підкреслив, що асоціація системно вирішує проблеми цих громад. Протягом останніх місяців мер активно використовує Асоціацію міст з політмотивів. Він засуджував вилучення в громад військового ДФО, а також звертався до Ради Європи щодо звуження демократії. Такі кроки вже стали проявом політопозиції Кличка до центральної влади. Це справді занадто, вважає автор. Мер столиці фактично ставить власну політкар'єру вище іміджу країни. Очорнити країну, бо його бідненького щемляють, каже автор. А як саме? Кличко трактує звуження. Так, по-перше, це відсутність мерів у 6 облцентрах Чернігові та Рівному, де суди відсторонили мерів за корупцію, Полтаві і Сумах, де мерів звільнили за розтрату. Запоріжжя, там мер пішов у відставку після обшуків, а також у Кропивницькому, де призначено тимчасового керівника. По-друге, Кличко скаржиться на введення військової адміністрації у 184 громадах, які, його словами, беруть на себе функції місцевого самоврядування, а також на обмеження з виїзду за кордон, через яке зняли повноваження 7% депутатів місцевих рад. По-третє, він скаржиться на обмеження, які, на його думку, здійснює Верховна Рада, Кабмін і суди через відповідні законопроєкти, розпоряджені рішення. Цікаво, на що ще готовий Кличко, питає автор, заради власних політамбіцій. Невже він настільки не хоче прощатися з посадою, що готовий витратити кошти і на дешевий піар? Візьмись за голову, будь ласка, каже автор. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланнями в описі.